Йоу. Ну, до складу ми ще дойдемо. Так. Я нечто не разумею. Слухайте, чомусь я картинку не бачу, хотя... Остримаєш ще, нема. Зараз. Треба проглядіти, який там стоїть гэта latency. А там, типу, початок през 12 хвилин, тому воно і не починає. Не, повинно вже бути. Ну, ось я зайшов на стрім, і там ось іде... Ну, я так само на строму, і быццам я не почався. О, почався. Ну і картинка мається, ні? У вас є? Ні, Пайшло. Быццам би пайшло. ні, я нічого не бачу. Ну чорне у тебе, Чорний правда ж? екран бачу. Так, і крім реклам. Так, взять до цього послухати. Хоча б гук є, ні? Окей. Есть гук. Гук є. Так. А, ну так, ну ёпт, господи, голова дурная, ну старая, что ж тут робить, все. Ну, дід, Я знайшов. Тест, так, бачу твій комент уже. Зараз повинна з'явитися картинка. Оу, йоу, нарешті. Оу, йоу. Усьо, мається. Я вже бачу у студію, і вона з'явилася. Так, пайшло. Тут треба, каб ён долучився до тебе ці до мяне. Я зараз доложу від когось за вас. 52 уровень, нічого собі. І задрот, я вижу. Ну, Хто? Гэта у нас вожик такі? ну. Ух ти, ми всі змії. Что это означает? Що я написав? Змей команда звання зліва унизу. Так. 3 змеи командос. Я не вижу, а где? Ну, на экране у тебя слева внизе написано. Змей командос. Лунар Иван, Змей командос. Макс, Вайпер Змей команду, командос. вайпер команду. Ай, йо. Окей. Добре. Який план? Розповсюджує демократію, ну, в сенсі. Менедж. По-перше, обняться. Чекай. Усі до вожика. Дубль номер 2. А як? Оп. Оп. Ну, так. Там, Все, відреагувати. добре, почали. А тепер привіталися з усіма глядачами, покольки нас будуть глядіти. Привітання усім, коли що. Сьогодні у нас не склад, сьогодні у нас у троїх будуть. Четвертий відвалився. Вожик, я так розумію, там зброю собі вибирає. Так. Треба нечто вибрати. У нас У мене нічого проблема нема. вибору. У вас нічого нема. Ну, Ян у нас 5-го уровня, я другого, я тільки вчора закінчив навчання у гэтай гульні, тому як літасціва, прошу пробачення, коли що не так. Але я упевнений, що нечто пойде не так. Да, все пойдет не так, что может пойти не так. Это норма. Так. Тут увогуле вожик ёсць нейкая розніца паміж тым, ці ты выбіраеш тэрмінатараў ці гэтых казурак. Ну, есть розница, я б сказал бы, довольно істотная, бо термінаторы, яны, ці, як їх ще називаються, автобатони, Мгм. Автоматон, так. вони часто атакують здалеку. А з гэтымі з жуками ім, каб тебе атакаваць, трэба падабрацца блізка. Ну там за выключэннем там 1-2 жукоў. Вось. Таму я бы параіў бы ўзяць, калі мы пойдзем на жукоў, узяць нешта дробавіковае. Вось. А я калі не памыляюсь, у мяне толькі адное даступнае пакуль што. Ну, адна зброя. Так. Секондарі пісталет і граната, ўсё. Угу. Таму Аж ты... я богаты. Ну, Макс, а можешь на ладах зрабіць пуш-толк? Бо мы тебя чуем і ў гульне, і ў дыскордзе. а вось яна што. Так. Options, і там аўдыо, і ў самым нізе будзе voice chat. Пошта так, окей. Дякую.
Так. Так что, куды пойдем? Выбирайте. Я тільки за автоматонами гуляв. Я жуков навіть не бачу. Ну, поглядим жуков. Давай, все. Все, давай. Что выбрать? Так, Я карацей учора гуляў на той лакацыі, якой уже сёння асвабадзілі, калі што звольнілі. Ага. Так. Сумняюся, што вырашальны мой унёсак быў, але было прыемна. Четвертый уровень, ну нехай будет четвертый по всем. Ага. Ага. Initiating FTL jump to the Crux system. Нет, Jump файно. complete. Все на месцы. Ну, можем давить. Выбираем стратегемки. Hellpods Што ты rise. зараз сказаў? Стратегемы додатковое узброение. Загружайтесь у капсулы. Все, я уже у капсулы. Так. Як нам лепей, як нам лепей. Та-та-та-та. Ходим отсюда. Все. Теперь треба выбрать. А, вось, гэта я выбіраў. Ну, Ну. бачыш, у меня Там толькі вибор. два там варыянты. вибор такий. Ну, Ну, у вас зараз так, не так шмат. Что взять? Возьму. Буду штралять шмат. Зараз, секунду. Слухай, ты называешься пацавацца, а хоць раз у жыцці глядзеў гэту перадачу нажыва. Так, так. Ой, які ты стары, Так. оказывается. Стары, стары. Красавчик. Але калі шчыра, благ уже памятаю. Просто блага памятаю. Гэта няхай будзе, гэта няхай будзе. О, ВРВ за нами глядзіць. Ну што, хлопцы, за дэмакратыю да сэрца прыжымаем канечнасці. Бачыш, цябе не хапае, чацвёрты слот пусты. ну. Макс, натисни ready. Я ж націскаў уже. Яшчэ раз? Есть. Hellpod Не? launch initiated. Дэмакратыю не падманеш. Ну. А тут адно і толькі я заўважыў, што ў англамоўнай версіі ёсць вельмі моцнае адрозненне ад расійскамоўнай, бо тут напісана Manage Democration. Не проста дэмакрата, а яшчэ як гэта Кіраваць. Кіраваная. кіраваная дэмакратыя можна было б Так. так перакласці. Я не бачив російську, тому не ведаю. Ой, а куды мы упалі? Што Мы за... на палесе. На паля. Ха! ВРВ, пазнаеш мясціны родныя ці не? А што ты адразу выклікаеш усё? Рюкзак. Тут можна выклікаць рюкзак. З Додатковую зброю ти боєприпасами. можеш викликати. Ну, я гэта Тебе звычай... Я выклікаў гэта сабе туды, вось дзе мы ваявалі. Кулемет ти можеш Ні, зараз це- взяти. З собою, ну. А, у меня нема Можеш кулемета. выклікаць. Йость, викликай. Немає. Ну, Машинган Не бить. чакай, гэта на што націскаць мне трэба было на тап? Не? на контрол. На контрол. контрол. Так, і гэта будзе ресуплай, так? Не, машинган. Зразумела. Уніз справа, уніз вверх, управа. Усё як у жыцці. О, бачыце, ВРВ не гэта пацверджвае. Будем еще карацей з этими, з машинганами усё ехать. Я гатовы, Прям пайшлі. Так, пойдемте зачищать. Журавіны збіраць пайшлі. Вось гэта вось туман, то што мы зараз бачым, і ён па ідэі прыбіраецца, бо тут ёсць такія грыбы, і я іх бачу вось там вось. Называецца як яны там спор, нешта там ля-ля-ля, іх трэба знішчаць. Тады будзе не так мутна. Вось. Іх трэба закінуць. Ох, добра. А чим ти його?
Орбітальний гэты. Угу, все, зрозумів. Strike, Orbital Strike. Ой, як тут пригоже. Ну, значно легче Алісь. стало. Що тут? Так, тут у нас додаткове, можна сходити на додаткове. Додаткове, тут, коротше, є це рупор пропаганди. Ось там його так само треба або знищати, або виключати. Ось це ось фігня. А на що він тут? Ну, це як додаткове тобі там даються ці самі. Тут що, Friendly Fire, це що это? Подлец! Так, Ха-ха. Я викликаю. я тебе викликав. А, тоже. Як улепшие гады з Counter-Strike, слухай. Капець, прям так під прицел смачно подлец. Ну, дик я ж не ведав про Friendly Fire. Ну, ось тут вельми весело. Буває. Можеш подобрати тут пожитки свої, Угу. пулемет. Коли комусь треба буде поцілкуватися у сенсі боєприпасу, то кажіть, у мене ж є заплечник, я можу ділитися. Ось цю ерунду треба знищити. Вот кидается эта штука, орбитальный страйк, и... Да, мимо. Зараз мимо. А не, Хапіло. Залічило. ну... Всё, дайте я вам подкормлю одному. Я тебе. Ого. Так, ага. Ой, тут усілякі. Всілякі, як це називається, образчики, сэмплы, которые тут сустракаються, лепі збирати, бо їх потім можна тратити на апгрейд там стратагемок, корабля. Ну так, я это заважу ще про навчання, що валялися по карті. Ось червоне зачищаємо. Так, і все, ага. Зараз буде Eagle. Что это такое? Самолетик. Глядите, прилетите и скини бомбы. Ось. Ага, все мимо. Нормально. Так бывает. Все як у житті. Хочеш, щоб було ліпій, отримовується якось от. Ось. А, тут міни є так само. Ось гэтай дірки треба закривати. Нори, з которых я налезуть. Ось. Ай-яй. Ай. Гранатками. Або с пистолетом как у меня. Ну, пистолет Не подходь. открывается. О. А, не зайшли. Так, можно подкормимся. Тут есть. Есть. Ама. Для ще є тут. Хорошо. Supply, бо мне так само треба. Оп. Оп. Что ты там робишь Можно такое? брать supply. Вал зламати. Те гранаты. Вкусненькие. Есть. Все. Свежий заберу. Все, так, що, куди нам далі? Желчний титан, так званий. Ті як Unbiled Spear на англійській. Ой. Ось тут є ще у нас семпли. Ох, у вас, ух ти.
Так, что мы? Ну, что за челик сидит? А, это герой войны. Громадянской. Мгм. Ой. Зараз буде м'ясо. А ні, м'яса не буде. Ось, тут яшчэ сустракаюцца, карці, калі бачыце такія промні, якія ось маякі быццам бы. На іх таксама лепей хадзіць, там могуць быць усялякія ніштяшкі. Вось, которые потым можна будзе патраціць. Перенабивание какое долгое. Угу. Ну, гэта толькі на кулемёце такім. Так, Навошта вось гэта? дзе? Зеленое. Ну, А гэта нейкія надпісы. Успомины няма некие. Так. Планшеты, якія можна пачытаць. Калі камусьці патрэбен лор этой гульні, таму цікава і чытае. Тут лор вельмі такі глыбокі. Бі жукоў. Бі аўтабатонаў. Так, ну все, мы наближаемся до логова. Зараз будзе, па ідэе... Найбольш Страшно. цяжкі момант, так? Ну так, нам трэба зараз будзе знайсці і знішчожыць вялікага... О, умба-юмба. Гэта Ну-ка. такі, які свяціўся там у роліках гэтых. Напэўна так, але я не буду только памятаць. О! Жывы! Стреляйте ему. Вот открытой раны ему треба стрелять. Все. Все. А якая прамова была? Ну слухай, ну ты яму рекламу такую зрабіў. Ой, а размоў-то было. Ну, менавіта так. Ой, зараз у нас тут будзе прорыв. Зараз я лупану сюди напалмом. потім яшчэ адзін такі ідзе. А, яшчэ адзін? Ну, трэба будзе яго зараз. Што гэта Ой, ён на цябе пабег? Не, Владочка. Зараз ему у попенцы ему. Все, попенца отстрелили. И он А, мяне ябуць у сракаў. Так это не тая гульня. Треба яшчэ нору закрыть. Не закрыл. Так, добре. Ай-яй. Ззаду. Ух ты. Стак пепч. А хуткасць стрэлаў, ну, самой стральбы можна Мгм. мяняць у пулемёта. Тобто колькасць, ну, піліму. А як? На R натискаешь и трымаешь. И там выбираешь колесиком. Так, можем ісці? Ну так. А, до речі, ми не тое знайшлі. Это Так. не ти. Далей. Так, нам треба, Больше. напевно, так. Пойдемо туди, кудись, там, де Ян. Бо гэты Байл Співер, ён, ну, яго карацей не пераблытаеш. То бок яшчэ складана наперадзе, так? Так, так, так. А, вон ён, хлопцы. Вон ён. Нет. Вон ён. Да, боже мой, вы зразумелі. О, вось гэты прыгожа. Бежи. Він пригає. Так, і йому... Ну Ой. так, так. Давай, прям на його.
Я тебе викликаю, а ти прям на його А падаєш. ти позбіг. Ён уже пройшов те місце. Где эта зеленая срака? І він за мною біжить. Може не завалить. Може і ні. Пробуй допомогти. Так. Да ёб твою налево. Так. Ух ты ж, ё-моё, тут. Все, на меня побег. О! Я не один. Вот это. Ага. Хлопцы, знайомтесь. Четвертый уровень некий он это. Это само. Не с простых. Нормально. Выкликайте меня прям на его, я попробую приземлиться на его. Сверху. Это так само их забивает. И все, Саша, Максим. Ладно, Сука. на зараз деплоїнуть кудись типович. Ах ти ж, зараза, не то яка побач. Ладно. Он не кроме меня. Зараз, сподіваємося. Идеально. Є! Нарешті. Ні, хто трапив, добре. Ну, это так. Прощается. Ну, это еще не все. Тут хапает еще мелких. Это. Так, перезаряжаемся. Добре, пожитки треба. Где тут наши? Дякую. Було б за що. Тут. Где тут? Ага, ось воно. А тут є якийсь знакомитий, такий подобний на черв'яка, типу самий розумний. Мені здається, прям такого тут нема. Але есть з першої частки, яны ось у опошнім патчі додали чувака, который тентакли свої з-под землі всовує. Типу такі черв'яка пяшани ні. які, так? Ні, тут нема, на жаль. Ох. Отбився? Ой, там капсуль складно было. Где-то треба. Ось где-то твой. Да, конечно. Он подбитый был. О! Максим. Мы можем эвакуироваться, можем... еще никто лезет. Так. У нас же яшчэ абмежаваны час. Калі скончыцца час, то ну як бы гульня не сканчаецца, але уже нельга будзе выклікаць дапамогу. Стратагемы. Стратагемкі не будуць працаваць, нічога працаваць не будзе. Да. Каб скончыць місію, нам же патрэбна некуды там дайсці, правда, да гэтай зоны? Так, нам яшчэ эвакуавацца трэба. Там у чатик уже Эвакуацию понакидали, у нас. пробачьте, я все проглядел, нема часу. Потом так. коли-нибудь. Ох ты ж пошта. Так, L3, это кто у нас? Чекайте. Это я. Луновый. Так. За что? Я не у тебя целю. Friendly Fire наше все. В этой гонке. Собрать. Ну ты так идеально по мне дал. Ну, быває. Ну ти шерий, на фоні шерим, я тебе не зауважу, пробач. Кто L3? Кто L3? А, Ян. Ага. На, Я себе не зауважил. Я себе не зауважил. Пробачай. Кто L3 там? Ага.
Ні, гэта было випадково. Не докажеш, зрозуміло, ось і все. Осторожней. Да боже мой, что за прикол? Слухай, заплечник у мене, коли що, твой, так? Ну оси на здоровье я себе еще могу выпустить. Что они тут? Да, вообще Слушай, довольно а, открывают. Ти серйозно? Что, знову? Тільки не треба у інший лес, ведаєте? По ногах мне долбить. Блін. Бей своих, как жуки боятся. По-перше, я хотів допомогти, давай так. Почнемо з гэтага. Все, мне придется можем эвакуироваться. Так, погнали. Евакуювати. Чекайте, мені треба знайти ніяку іншу зброю, бо в гэтай вже нема нічого. Вона пустая. О, некто долучился. До речі, я не закрывался еще. Не, Ну, хай будет. Головне, копье нас не... не шукав Елфрі на Дога мапі. 2014, ну все буде добре. Ух ты. Патруль. Нормально. Он живой. Стреляете, страшно. Чо, Амаз? Так, блін. Нам якби... Ой, хлопці, нам ось туди треба, направо. Ми не обійдемо. Ми не обійдемо. Там безконця речка, нам треба справа обходити. А вони що, плавати не вміють тут? Не умеють. А, Потому что есть место, короче, на мапах, где можно перейти, так бы мовить, Типу в рот. Ага. а есть где не. И плавать не могут. Ось, так что идем тупо на эвакуацию зараз. Идем за топ-догом 2014. И он ведает дорогу. Ой, на этом иди. Шмат людей. Ой, я про... Ой, древо я ще падаю. Пригоже. Викликав я, відомо, саму таку небезпечну реч. Прорив. У кого там маканти? Мені. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, мене зараз не буде. Тут охотники, я не шпалявнічі. Хантери, короче. Хантери гэта вельмі небяспечныя, вельмі здаровыя і небяспечныя гэтае самае. Істоти. Ззаду, я Я ведаю, я бегу. прикрию. Ось я туди бегу, там прорыв якраз є. Угу. А куди хантер ділися? Можна? Хантери. Там знов. Ще. Ой-ой, ой-ой, Де, що? у мене хантер
завалил его. Это великие жуки, которые вельми хуткие и, ну, цей кулдани. Нам треба йти на евакуацію. Туди. Інакше ми тут захрасимо надовго. Я не буду цісти і їсти. Бляха-муха. Ну! Толка. Ясно. А, Хантер! Курва. Заходь. А. Це я пішов. Хай не за мною бягуть. Злева, злева. Окей. Ну что, отбег? Отбил. Ну что, в этот раз не трапил? Не. Calling in extraction. Выкликаешь? Еп, ехали на. Где там божик бегаю все. Да, тут стараюсь выжить. А! Хантер, по-моему. Хантер, Хантер. Ой, хлопцы. Помянем вас. А это Хантер? Не, это мелкий. Хантер был. И он на базе у нас был. Куда он делся, не видно, может зашистили его. Мелкие засранцы. Сзади. Угу, дякую. Ой, здоровяк. Ой-ой-ой. Заходь. Ага. О, Так, зараз я з ним розберуся. Стой, ні. Йому у сраку треба стріляти. У сраку. Давай, у сраку, ну все. Отстрелили. Отстрелили. О. Нормас. Там есть нечто збирать не? А, ні. То можна було, може, забрати. Так, що там? 20 секунд осталось. Є. А чему ты с дроном не гуляешь? Боже. Дрон частей забиває мене. Можна буде взяти, може вам отдам. Не, просто цікаво. Ну і він запродує. От траєкторія стрелу може бути на уровні твоєї голови, і було вже не раз, що вилазить. Все. Опа. Mission complete. Это ж новый биом. Кажуть у чаті. По-моєму, так. Нова мапа тупо. Тільки зайшов, тут уже у сраку я будь. Треба початок віддать, поглядеть, як контекст розуміти. Ну тут гульня такая, что и чат не поспеешь почитать. Ну, нема часу, да. Боже, а насипаюсь то вже. Читай спочатку. Не могу, я навіть мишку не могу на той екран перекинути. Капчатик крутить. Чуешь, чуешь? Гэта напалм, сынку.
Ой, ёпта, позерство. Но, упендрожники. Що натискати зараз? Треба return. Тут же нічого не зробиш з ретро-меню, правда ж? Ну так, это просто экран статистики. Давай далей. Welcome aboard, Helldiver. Верви пише, зараз читай. Я ж кажу, мишки навіть нема на тим екрані, чекай. Hellpods primed. Engaging orbital thrusters. Ми одночі бомбили орбітальними страйками і самольотами планету 2 тижні, а потім зайшли на її, а там не було інсектів, але пах такий напалм, рядовий пах перемоги. Демократи. Да, да. Олександр пише, тільки зайшов, а тут уже у сраку ябуть, треба початок. З чого все почалося? У Ані в очі не витримлюється такого відовища. Ой, тут некая складана місія буде, ми б ходити в якусь воду треба буде, так. Ну так, нам треба буде активувати насоси, потім перекачати ось тут внизу. Плюс тут у нас ще є додаткова лічинуса треба буде вибирати. Давайте 10 тут висадимося. Хлопці, а що не помилися? Чого брудне таке? А я ось не розумію, чому ви такі не брудні. Ну, Ну, да. ми з Вожиком бачимо, що где були. Что робили, ну. Ну, не ведаю. Так, я можу взяти комусь віддати этой самой, як його, Дрон? заплечник. як їх хотів. Ні, дякую, Ну. заплечник не треба. Ні, гуляй, я гуляю. Нам тут складно буде, мені подається чомусь. Я возьму все равно, напевно. Возьму ось гэта. Так, мені ж треба буде взяти. Турельку возьму. Тільки одну секунду я возьму кроху інше. Возьму ось гэту. Ой-ой-ой, вже обложився. З усіх Ну. боков. Hellpod launch initiated. А що там було такое у восьмикутнику? Типу бег. Гэта калі ты будзеш адкрываць дадатковую зброю, там можна будзе прапамповаць, ну тыпу гэта я не ведаю, мадыфікатары, каб дольш бегаць, каб больш выжываць, каб, ну дадатковыя плюшкі, короче. Яны адкрываюцца ў магазине. Слухай, гэты сесійныя гульні, яны амаль што аднолькавыя, паўсюль адна і тая механіка, бо у танках жа ёсць інструкцыі з такой самай нагоды. Ну ось так, інструкцыя. This is the solemn duty for which you were born. Defend democracy at any cost. Democracy. 200 meters. Давайте мы адразу подкормимся. Пана вызывали, бляха, я себе адчуваю, не был лох нейкі. Гэтыя толькі з'явіліся, Мы уже понакидали сабе, блядь, усяго. А я стою толькі ва ўсе бакі гляжу. Я ж тиран. Так, бля, мяне ж вучылі ўжо, чакай, гэта ж трэба машинган сабе. Яшчэ мне треба выкликать. Выкликал. Я б что, я нечто скинул, что рвануло так. Тут во машинган твой, до речі, лежить, по-моєму. О, ось тут. Ну, А, Што там уже рыкае? Ні, це рикає. Так. Все. Все готове, ні? О, з дроном, гэта раз з дроном. Вирішив трошку поризикувати. Просто треба. Ну. То ви мені так нагадали, думаю, ну давай, ладно. Не, гранат у нас маловато.
Что не дуже ведаю, что тут робить. А. Ну я так збоку постою трохи. Я Там так розумію, боються. коли не ведаєш, що робити, орбіталку викликаєш і все, так? Ну, на себе. Тянуся, бро. Так, насоси. А, вспомнив. Зараз треба буде їсти, крутить крутілки ось гэта ось. Мгм. Ну, правильно. О, вот так ось. А чому? Активуйте, напевно, там зверху ще треба нечто натиснути. Каб гэтай крутілки можна було крутити. Боже, надо тут яшчэ Sending in an eagle. яшчэ нейкія лагічныя гульні. Вот так. Есть такое. Там треба стежки, по-моему, прокладывать. Ага. Ну, я ж гуманитар, які стежки, про що? О. Так. О, згадав. I'm on it. Bug outpost spotted. О, ништяк можна крутить. Так. І нішто яшчэ тут сталося, так? Не, яшчэ одну Що тут яшчэ треба натискати, я не розумію. О. Нешта натыкаў, усе зелёнае стало. Все стало зеленое? Ну, Так, нечто потекло. текло. Но. Нам щось і топ-дог казав? Или я не почув? Freedom requires fire. Так, насоси занасосили. Помпи толок. Можем сходить туди зачистить, а потім пойдем на інше. Тіть сюди. Трохи лівее можна, так. Так, орбіталка. Одразу. Ти вже викликав? Зараз. закину. Всё, зараз бахне. Не підходь, Максим? Угу. О, гэта говно подрывается. Is this some real shit? А, гэта зараз трэба ўсе гэтыя пазакрываць, так? Угу. Бляха-муха. Нормально. Мне шабумкнуло. Калі што гэта быў не я. Не дакажаш. Не-не-не. Офицеры по демократу разберутся. Calling in reinforcements. Так, куди ж ти мене викликав? Ти, о, Боже, мене той чувак викликав. Не підходь. Максим, осторожно. Ду-ду-ду-ду. Перенабиваюсь покуль. Так, почисти.
Я покуль з тим, ну він мене викликав. Тут гнездо Хантеров. Вот. Так. Без гранаты? Я далеко. Отойди. Ебай. Все. Все гранаты скончились. Что, пошли до их, не? Так, так. ВРВ пишет, тепленькая пошла. Гэты мимас я ведаю, так. Так, добре. Нам якби Dropping a pin. Southwest, 200 Туди. meters. і насоси. Bug outpost spotted. Prepare to exterminate. Тобі потрібна допомога, Янці? Не ведаю. Такой лише. Лепі вернемося в таким випадком. Dropping a pin. Southwest, far. Calling down a support weapon. Не отрималось усе. В один твар усе згроб. Тут треба пошукати ці семпли. Бум-бум. Calling down a sentry. Я казав больш насамрэч ложик про дрон з лазером, а не про з пулеметом. Мгм. Я не ведал, что с пулеметом неким не пистолетом. Что... Где вы там далеко еще ложек тяни? Не, я на Жесть, побегли. Bug tunnel breach. Orbital inbound. Он не по тебе бьет? Sending in an eagle. Уф, я вижив. Трохи собі. Ну, выглядело так, что он на тебе выкликал этой пушки. Мгм. Я не нормально. лічиться за этими состратами. Так, не, нам ось Tagging map. сюди далі. Southwest, far. Уф. О, тут открываться можно. Есть амуниция там, тяня? А то я пустой базе? тут бегаю. Ну. Так выкликай себе припасы, припасы можно Found выкликать. А знайти? Ресуплай. Я одну знайшов. Ладно. Больше не шукав. Кажи щиро. Requesting sentry. Ух ти. Так, а что там светится такое?
Зашибись. Турель. Ну, своя ж. Reinforcing. Кликте мені туди побач. А тебя, скорее всего, уже выкликал Ян. Ёпт. Які отказний хелдайвер. Так, добре. Calling in orbital strike. 100 meters. Коло мене. Не глядеть назад, не глядеть назад, не глядеть назад. Все так кепсько. Так. Гляди. Не-не-не-не. Так, турель назад. Ой-ой-ой. Нехто мене зачепив. Requesting orbital. Mag's empty. Блед. Да ну. Мов. Я вирутив себе. Та сиди ти, собака, бляха, у спину чеше мені. Все, я нахулявся. Requesting orbital strike. Да ну. Стойте, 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 стойте. Тікай, Туль. А Тулю тікай. Хто? Ти кому кричиш? Давай, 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 давай. Ой, як добре трапило-то, а. Чого? Яна. Я кликашці комусь, я одразу бігу. Він щоб накернути було. Я вже зрозумів, що мене тут не люблять. В ногах мені вже стріляв Вожик і Максим. А до сих грав трошку. Ну. Ну гэта не показчик нелюбові, ну насамрэч. Хто б'є, то і любить. Ну. Так Гэта ладно, били, так стріляють по коленях. Можа гэта просто зайздрасць, бо ты ж хутка бегаеш ці нешта падобнае. О, дарогчик. Requesting sentry. Так, тут нам треба буде нешта робити, нешта помпувати, перепомповувати. Треба нешта тут поглядеть. Так. Треба буде нешта Или активувати. дрон прочнется, или он уже вообще не прочнется. Ну, хвилинка, напевно, він буде. Што на гэтай кропкі трэба зрабіць? Куди полізти? Треба включити. Будемо нафту карате помпувати. Усе у духі демократії. Не, я серйозно, тут чорна жижа така, яку треба Убовывать.
Так, живите. Bug tunnel breach. Calling in orbital strike. А где supply выкликали? Трошки ззаду, там, де такий самий був. Як його? Так, термінал. Так, Дякую. добре. I got the terminal. 1 Alpha. 1 Alpha. Так, що тут? What Ой. next? Тут гитрий, дуже. Біля мене. А, йду. Воно низі правильно, ти його бачиш правильно. Зараз, секунду, мені треба зброя. На суплаю ще 10 секунд. Ох, всё, так. Унизе. А где здоров... А, ага. Так, і Гаррі supply я хочу викликати. Некий он мирный. Може він просто вегетаріанець. Ага, гуси вверх в этом же там потом. Тиц. Все, умер. Нарешті. Так, а перепомповувати будемо? Зараз. Ой, а где терминал? Нет, Далеко терминал. там. Іди туди далеко. Далеко? Ну. За ось цією бочкою, туди далі. А, все, бачу. Зараз бачу все. Да, тут такая... Я не зрозумів, що там треба робити, що значить Там One треба- Alpha. Orbital strike. Тут один каратей. Ошибка сіва клапани. Здесь є один клапан, який треба повернути. Этот Повернуть. клапан треба знайти, і мені Як здається, він виглядає? там- ми його, ну, клапан такий, крутелочка така. Ось На він початку? може десь, а, ось він. Ой, боже, ну ж так це зробив. Ось, я знайшов. Де ти? Зараз поверну. I'm on it. Ось. Все, готово. Добре. І Requesting sentry. зараз повернемо. 20 minutes remaining. Bug outpost spotted. Добре. Terminate outpost destroyed. А, я ще один. І здесь я ще... А, ні, стой. Ні. Все. Зараз прилетить шаттл, короче, і нам треба буде помпувати, помагати помпувати те саме. Last reload. Опции, я сябра веду. Давай. Бать, он сам ведется. Самостойне. Де там в это? Зашибись. Я тільки поглядеть, він одразу храпу отримав. Він що, стомився? Так, глядите, тепер треба поворачувати. Ось тут є така штука. Треба ворочати. Все, пішла запомповка. Ось. Качаємо, помпуємо нафту. Мгм. Мгм. І Та зараз будуть лізти всякі черті. Нічого нового не придумали, тільки нафта. Мгм. Так. Так. Так, я викликаю supply, бо мені треба. Get some. Get some. Добре. Mag's empty. Ну, я ще зараз буде шахта, так? Так. Добре. Calling down a sentry.
Так. Оп, добре. Все, Все, скончили. нафту забрано. Там некое додатковое ще на екстракції есть. І тут дві маленькі есть. Так. Можем закрыть, сходить хоть в Маленькі. гнездо. Ну. Так. Воу-воу-воу-воу-воу. Хто гэта зрабіў? А что вас так прям покосило одночасово? Я не ведаю. Я нават не ведаю. Нечто ты ховаешь. Нечто ты манишь. Не кажешь всю правду. It's empty. Так, хотим закрывать всю эту ерундеж. Лібератор у меня уже был, 8 машинган. О, жирний. Ти бачиш, я перезаряджаюся. Ти розумієш, що відбудеться, коли я це зроблю? Сіно. Ой, дякую, Ян. Нема за що. Reinforcing! Ай-яй. Joining the fray. Амаль потрапив його. Та, де мій машинган? Freedom never Ось тут. Аутокеннон гэта не моє, а? Ось тут, ось тут. Calling down supply. You may proceed to extraction when ready. Все, добре. Requesting sentry. Я готовий. Там ще ще маленьке осталось. Угу. Ну и еще одно гнездышко. Ой, тлустий стоїть, гляди. Сюди Что за ходи. фэтшейминг? Ну, в сенсі, ну, а хто він? Один. Чисти побыч с тобой? Так, А, баш. тут і гніздо со мною так само. Да не крутись, ты, ну я заманался прям. Давай, упопенция ему. Хорош. Хорош. Все. Я ще не вистачило йому? Не-не-не-не-не, он уже помирает, все. Ага, добре. Bug tunnel breach. Не-не-не, не стреляйте, коля меня. А вот и Справишся? по коленях Нелька? На, вот и по коленях не треба. Ну ладно. Я просто допоможите. Я-то помогаю. Throwing grenade. Outpost destroyed. Что за мне? Все. Так, ну файно. Куди далі? Идем тады. Все, туда и Extraction. вось. Евакуація? Угу. Здається, ми все зробили. Тишина да покой настал. Демократія. Ненадовго. Down the sentry. Extraction is available. Да. Ой, не, я так не хочу бегать, коли он будет вперед глядеть. Ну, это інший турет. Found something. Раз 25 секунд докладываю, будет под это самое. Можно подсилковаться будет. Тут є зброя, до речі. Support weapon
Гранати. Де? Ось, ну ось я позначив ось тут. Угу. Право від вас, кстати. Ой, давайте викликаємо. Do it! Supply beacon! Supply, так само. Нічого не було. Like the taste of freedom! Все з'їв. Де тут гранати маються, ні? А ти береш і Молодці. ті додаються. Де? А можете, давайте этот сам, стойте. Там этот самый. О, як його. Заплечник. Вот тут. Зараз пролетіть. Возьмите. Возьми его себе. Угу. Ай, буде. Узяв. Requesting sentry! You may proceed to extraction when ready. Нам є ще далеко до горизонту, чи ні? Куди це ми пішли? Не, близко, в принципе. Є ще одна. О, турелька моя працює. Ну все, може прибігли. Угу. Та він ніки додатково є, бачиш? Calling down a support weapon! Ретріф, Здається, мутант. ні. Треба лічинуса взяти. Лічинка у нас на базі, по-моєму, лежить. Заплечник тільки з капсули. А, все, взяв. Ні? Взяв, Ось, взяв. треба з їм треба евакуацію, і у нас буде зараз вільний шмат праці. Бро, я поки покину тут його, хай лежить, поки заберемо. Mag's empty! А ви кликали? Ми ж не ми кликали. Ні, я поки зайнятий. Extraction. Все? Mag's empty! Mag's empty. ETA T-minus 1 minute 30 seconds. Так. А ну я 6. Calling down supply! Это есть. Reloading! Де друга хваля? О, бачу, далеко йдуть. ETA T-minus 1 minute. Mag's empty! Іди дуже. Для кого дуже, для кого толсте. Блин, не могу так само. Не-не, вы ему так не стреляете. Ён... А не Треба пойму там. ходить ему страху. А там клеєво. Клеєво нема сенсу. М, ETA T-minus 20 seconds. Зараз. Зараз. Да блин. Готово. ETA T-minus 10 seconds. Все. Він зараз помре сам. 10 секунд, Да. може подиматися. Pelican 1 arriving at coordinates. Pelican 1 landing in progress. Камін. New mag!
Все. Можна бігчи. To depart. Tunnel launch in 20 seconds. Бегче, бегче, бегче. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent. Мін не хапає, каже, вирве. Ну, Кіно є же. Ой, до речі, коли біжиш, то Максима за тобою нечто там змін зостається. Один тільки ноги. У їх же, водохронный бачиш, след. ну, вони ж, у їх же гэты лапи, вони не широкі, не вузькі, тому і не протикають, просто так би послизнулися. Ну что, на 5-ю пойдем? Так. Пойдем, чому ні? Погнали. А скільки тут складаності всього? 10. Литерально вось недавно додали 10, было 9. Но я на 9 не ходил, я не люблю потеть. Тобі страшно? Ну. Там тяжковато, там такое. Там часто помирать. Вырвань, что пишет. У гэтую гульню бы Мон 50 добавить. Что за Мин 50? Мин? Ну, Мин, напевно, не? бронетехні. О, ось гэта так. Слухай, некая БМП б тут продалася. Welcome back. Ну так. Democracy's reach extends a bit further thanks to you. Тут я погоджусь. Так. Helldiver, take command of the galaxy's liberation. Так, опачки, 5-я. 5-я так 5-я. Кто тут у нас? Ага, круз. Може інший бійом? Іншу яку-небудь мапу? Давай. Ось. Можна з роботами погуляти. Riddled with terminate abominations. Ну, можемо на роботу пойти. Як хочете. От мотор Говорить. нагонилось. Давай поспробуємо для розностайності. The struggle for managed democracy continues. We have no time to waste. Так, тут у нас метеорити будуть падати. Тут туман. Чухи. Ладно, давайте там, где метеориты. Что нам тут? Так, так. О! Так. Тёмная. Есть миссия коротеть 2 по 40, то бок великий, 1 на 12. Квилин. Я любую могу. Ну, давайте тогда Initiating 8. FTL jump to the Curia system. Зорные войны у всех глядели? Конечно. Так. Ну, вот тут будут такие FTL jump зорных successful. войнов, короче. Отсылки некие, так? Спосылки. Mission coordinates locked. Великие такие роботы. Hellpods prime. На 4 лапах. Як його трипод я називався, чи ні? Они AT-AT? Не. А може і TNT. Давайте где-нибудь снизу почнем и пойдем ось так ось. Так. 2 заводи нам треба буде купити. Ну. Хз, ну от що тут брати. Ой. Буде непросто. Давай, що ти ниєш. Все буде добре. Я що, за інтернет плачу, кап я тут потел? Так. Ладно. Питання внимаю. Так, я возьму, напевно. О, у Яна вже 4 мається, слухай. Набив. Ось гэта возьму. А, ще один буржуй. Угу. AT. Так. ВРВ вже погулів. Панцерфауст бери. Нема. Ось гэта. А мені подається, тут було б безсенсовно Панцерфаустом воювати, бо у його ж докладності ніякої не було. Трапності, так би мовити. Слухай,
Ты глядзі, як мы воюем тут, яна і не патрэбна. Тут по ногах можна сваім біць. Не, давай все-таки шчыра. Гэта было ў першы раз, калі я вось гуляў з вами, правда ж? Першым баі. Да, я жартую. Разумела. А почекай, а что ты ў апошнім слоце береш? Боже. Модификация. Яны открываются праз краму. Вот ты открываешь варбонд, так званый, там можно открывать в этом варбонде за медальки, которые тебе выдаются внутри гульни, додатковую зброю, модификации и визуал. Ну, то бок. Я зразумеў, што не халяры не зразумеў, таму все добра. Я вось ніводнага слова. Варбонды, монеты. Что ты верзеш? Ну, Так я могу показать. Выйдем, Не. але треба буде вийти. не, ходім. Зараз я возьму тільки іншою. Давай, ось гэта. Не, стой. Ось гэта. На 100 метров все равно будзе б добра. А што ў яго такі ось радыус вялікі паражэнняў абмежна на 100 метров. Initiated. Ну что, Как, полетели бить морды. Ні, тут хутчэй нам. Глядзелі прымаць. Зараз паглядзім. Гэта менавіта той выпадак, дзе будзем прымаць часцей, чым даваць. Зараз паглядзім. Ну, Галоўнае як на бегчы. мяне... Ну гэта, блин, ну гэта неяк не ведаю. Тут же наадварот сэнс гульні ў тым, каб роздаваць усім. А калі ты бегаеш, гэта не ведаю неяк. Ламае ўсё. Let them face the insurmountable might of Так, ёсць сэнс машинган браць ці не? Бяры ўсё, што ёсць. Ян там ужо навальвае камусьці. Не. Это Я табе. сказаў. Ах ты ж курва, 2 прилетела. Я на гэта не разлічваў. Ой-ой-ой, вот это курва. А ім ёсць сэнс куды страляць ці не вось у гэтым вялікім? У вокі. У вочы. Вочавай лупіць. Ой, Ой, хлопцы, ой. гэта вельмі моцны чел. Трэба. А вось так. Там граната. Была. Паляцеў! Такі ўзрадаваны адразу. Паляцеў просто, слухай. Так забілі ж, я шчаслівы бег, а потым бац, і няма ног. Хто там нешта шэпча? Ай, вось, побач со мной. Мирный. Мірна. Нет. Всё. Ён Так, глядите, стаміўся. вот эта вот штука с одного стрелу валить. Якая? Ось, Чырвоная? я пай- Ага. Ага, ёй трэба страляць. Так я спробую зараз. А так трэба было, напэўна, стрэльбу нейкую браць. Усё, так? Всё, здаецца. Зараз бяспечна, добра. Трэба страляць у гэта. А вось калі я вось такі навічок. Ой. Ой, там танк, там танк! Танк. Отменить это, отставить панику. Танк. Нормально. Збярыся, разбираем. збярыся. Зараз разбираемся с танком. Не падыходзьце, я выклікаў усё, што ёсць. Нормально. Ян запанікаваў. А! Падыходзьце тут, я адбегаю. Подбілі. Ух ты ж, ё-моё. Я казаў, я выклікаў усё, што Ты ёсць. усё выкликал. Так. Ну, там так. Ты ж ё. Дзякуй. Calling in reinforcements. Нейкая шалёная ракета А мне мне збіла. дапамагчы. А, дапамагчы. Зараз иду. Reporting to the front. Ой, ой, дядька, бежи. Не, все нормально. Все нікого. Ра-та-та-та-та-та-та. Так, Все, давай. а хочаце прикол? Які? Вось гэта вось штучки вельмі... Все, бяжым адсюль, хлопцы.
Бежим! Я ж сказав, бежим. Ой, я живий. Я живий. Можна ще ось так зробити. О, навіть Не-не-не, не роби больше, не роби. Ты уже все зробив. Не я, роби больше. Клас. я за гэтую смерть ніякую шилку отримав. І вона так і Серйозно? називалася. Було написано. А, от бомби, напевно. От бомби. Так. Нам треба йти далі. Потім завод. А можеш розтлумачити, що ти там зробив? А тут, короче, по мапі розкидані такі якби бомби. І коли їх стріляєш, то є кілька секунд перед тим, як вони вельми моцно будуть. Ян, ти там ідеш на хлопців, які підіймаються. Наоборот. Спускається долу звіра. Бачиш? Ось зараз так само буде. Ось такое я набахаю. Пригожно. Вельми болюче зараз буде. Sending in an eagle. Так, а що ми стали? Я Нам не як ведаю. вийти треба. Там зверху нас чекає хтось. Туди підійматися є сенс? Ні. Так нам туди треба. На мапі треба глянути, я щось не пам'ятаю. А по кораблю є сенс стріляти? Куди що? По кораблю этому. Ні. Йось. Насамрэч, ёсць, толькі трэба зброю адпаведнай Цяжкой зброю, так? Страляць у цяжкой, так, типу ракет. І трэба страляць у рухавік. Там у яго 4 рухавікі. Ой, бляха, муха, хлопцы. Я все тримається, я в тебе вірю. Ну, будем молиться. Все, атрымалася, насамрэч. Бо гэта хер такі, што ай-яй. Так, нам туды. На, туды. Так, де мой сеплай? Ой, ще 47 секунд. Ні, дивно, мені персонаж ці то баба, ці то мужик. Він то так, то гэтак. Що Блін, таке? Я Ой, дівчину хлоп. войслайн ставив. Нам зараз буде вельми благо. Я орбіталку клікав. Побігли. Біжимо отсюда. Я так само Довго лазу. вона? А, 15 секунд? А, долбись 15 секунд буде. А гэтаму хлопцу ёсць сэнс кудысьці страляць з кулямёта ці з... Под брухо. Ага. Ну так, да. Подварился? Ні. А что там было такое? Ладно. Ні, що він живий ще. Все. Завалили мы. Ой-ой-ой, кто там вас? О, Термінатор. А, ой, прям на его падай. пробую. А гэтым, я так разумею, у спіну трэба заходзіць. Угу. Прям на его падай. О, до речі. Ідеально? Угу. Что там яшчэ такое? Так, давайте я вам пушку дам, которая у меня зараз утрикла. Кто-нибудь берите, он кинул пушку, будет пушка зараз. А гэта благая? А якая? А, у Что тебя прям- лазерка. Да, Так. ну, можешь лазеркой пулять. Она бесконцая? Яна пераграваецца, але так яна бясконца. Я Тым не разуменні. Чаму ён яшчэ жывы? Ой, ракеты.
Та чому ж ти ще живий? Ой, там ще є один такий дуже. Не? Ну, не на чотирьох, але ось аж все равно не маленький. Ага. Бачу. Да ну ти що? Давай Що я йому прям так не на- подобаюсь? А, все, доктор. Наоборот, Максима, ти йому занадто подобаєшся. Все? Все, І добре. ще дробний, ніякі Давай. там бігають, я бачу. Долечені. Ну, тропным боксами. Так, тут есть напереди некая глушилка, по-моему, это называется. Ось. Червоным. Нам треба її відключати. Інакше ми не зможемо використовувати стратегеми. Да, Мгм. бачиш, ці стратегеми зникли. Нам треба просто вручную туди, ну як вручную. Подисти. Ногами, короче, так, подвести и все это завалить и выключить. Ой-ой-ой, Ой-ой-ой. будет. Там нещо складане буде. Да. Ай, больно. Ай. Fire in the hole! Mission at 30 minutes remaining. Так, я пішов, я їх не боюся. Я Боюся, зліва є вверх. Зліва так. Зараз допомогу. Все, нормально. Last reload! Ты тут откуда взялся? Бежи, у меня перезарядка. Добре. Все. Out of ammo! Out of ammo. Так, Роботи ладно. йдуть. Ага. Все, треба виключати, а то ми тут довго будемо. Так. Так. Ой-ой-ой, ёшечки мои. Mag's empty! На, что это все? Mag's empty! Добро. Так, теперь мы это включаем. Ух, ти збив. Угу. Зараз викликаю бомбу. Ян, зараз буде бомба. О! Зараза! Откуда він тут? Зараз я активую бомбу і нам треба буде звалювати, бо вона вельми моцно глибоко Так, є. я ведаю. А. Все, валим. Валим, просто валим. Ух ты ж. Все. Зараз буде пригожа. Крутих хлопців не глядять на глибоко. Конечно. Или я гляжу. Ух ты ж. Пригожа. Все, можем долезть. Automaton facility destroyed. У такі моменти добре, що я не короткий. Throwing supply beacon! Так. Комусь подкормиться треба. Я вже викликав собі суплай. А з нами не поділився. New mag! Так біжи сюди, буду ділитися. Я вже далеко. Ой, хто тут у нас прилетів? А там корабль. Зверху? Так. Зараз его не буде. Все, добре. Я ще один? А що это світиться, не розумію. Ой. Так, нам треба буде тут попрацювати перед цим. Ось гэта ось хрень, дом ось гэта ось. Гэта завод, дзе робяць Робяць. гэты караблі. І яго таксама падбегаеш і... Ух ты ж, бля. І яго это самае, ну... Бляха. У дупу зверху стреляем. Так, все. Начни. Ой, там с ракетами.
Зараз його не буде. Все, Добре. готовий. Не готовий ще. Жив... Нет, не здохнеш. Все. Все, я пішов туди. Кораблі пішли. Вони нам не дадуть життя. Все, зараз. Ех, Це не я. які ракети. Ай, я промахнувся. А, ти серйозно? Що здарилося? За одну секунду довго это самое. Где она? Адская бомба, не могу, хлопцы, живите. Ну і що собі снайпери должно от куль валять. Викрикав усе? Викликав зараз ще тут. То меня взорвали. Подорвали. Зараз. Все, зараз. Все, валим отсюль. Куди? О, да, отсюль. Цюль. Управо, у інше право. Ян, я сьогодні п'ю пепсі, до речі. І як? Відчуваєш себе чоловіком? Смачно. Давно не п'ю пепсі. Смачно. Слухай, давай викликаємо supply. Ах, я вмер. Викликать мене. Що за така солера? Що за пушка така дивна? Один стрел, коли треба перезаряджатися, і вона доволі моцна, сам речі. Один стрел, ну, по одному стрелу стріляється. Угу. Почався зоропад. Так. Відчувається. Да хто? Зори? Ні, зараз не зора. Ти шо? Ти шо? Так, ну что, у нас еще один заводик. Пойдемте. Так. От Там водок. додатково ще. Так. Зоры. Ну, у зорах, у гэтых метеорах, то бок, ёсць плюс, калі яны падаюць, яны забіваюць і Ворогом. ну, роботам, так. М, Попіть його? Я промахнувся. Бляха. Ай-яй. Ну-ка, кидайте. Вот так, я трошки не дійшов. Бам! Та-та-та-та-та-та-та! Тра-та-та. Что Это там шо? сверху? Бляха-муха. Какая-то херня тут откуда взорвалась. Мы ж все... Чекайте секунду. О, норместа його. Спалил. Ну, Так, нам наперед. Ой, там танк. де? Ну, ось напереді. Не бачу. Давайте-ка я викликаю лазер туди. Ось, прямо напереді. І туди ж.
Ух ты, ё-моё. То у тебе Ян собака? Вот так вот. Это соседские, это не моя. Можешь спить. Это соседские, там две. Да, еще две, там все такие. Угу. У бока йому по можливості. Давай його... Я зараз мустанг поставлю. Все, давай у бока йому. А, меня сбоку кто-то давать не стрелом. Уф, зараз. Відвлекаю. Ой-ой-ой, я бачу, хто це дав. Це дало вельми болюче. Ось А, яка ось. я зрозумів. Calling in orbital strike. Ах ти ж зараза. Ну-ка. А ё-моё, да что ты будешь робить? Мимо. А, не так само. Макс, На прикрой. я меня... попробую. Обойдите, я на Так, меня... так, так, я зараз зроблю. Прикрой, Макс. Mission at 20 minutes remaining. Да-да-да, о, ох, файно. Супер. Ах, я так зробив. Перегрелася, чую. Не кончатково. Так. Идем на... на... А, там можно будет потом не зарядить. Ну так. Там справа выходит, осторожно. У тебя ластер лоуд, у меня не ластер Угу. лоуд. Все. Давайте-ка мы выкликаем себе. Суплай. Угу, бо треба. Усі живі ще. Покуль. Ну, это диво. Нам А еще ты ж- один завод треба завалить. Куди ти заліз? Фізкультура? Ну, куди? Ну ось, на мітку на оранжевую. Там буде напереді шатун завод. Прости, мне придется правее пойти, там увоход будет. Ну, пойдем. Так. Накладно. А хто мені відповідає на таке просте питання? Ми ж воюємо зараз з автоматонами гэтымі, а откуль крывя у нас на спині? А это наше. Наше? Гэта мы так моцна пацієм, ці што гэта? Ну, Хоба! Тваром Зараз у лазер глебу. кину. Ось там справа нешта Ви ёсць. знайшли? Можна туди? Вон пушечка зліва. А ён так, ён мусить бути за гэтай горой. І там там кудись- две пушки я бачу. Одну поки бачу. Их там две. Классно. Ну что, где он? Где этот завод? А, ну так, ось он. Слева, так? Вон ось. А, оу. Requesting orbital. Calling in orbital strike. Не буду почти. Шагобот. Freedom, triumphs over tyranny once more. The extraction shuttle awaits your request.
Подсілкування прилетіло. Але він скинув уже десант в это. Ну так, я вже запоздно. Так, добре. Максим біжить тут. Ну тут нічого не зробимо. Увокаємо. Все, стомився. Все, добре. От там я з лазером роздаю. Що, сподобалося? Лазер, супер. Ну, веселенький може бути. А я так розумію, Так, це відповідна зброя суперзгетих, так? Автоматонов. Там іде шмат. Extraction is available. Хто почав такое? Да в голову мені! Викликав, зараз прилетиш. Отпомстиш. Так, добре. Ой, а что? Ой-ой. А, ладно. Ой, там и слева глядите. Ой. Усім покол, так. Ну, щиро кажучи, ось гуляєш з автоматонами, нагадує фільм Термінатор. Ну так. Другу частку, правда ж? Где-то інтро. Моцно нагадує. Кто там у вас? Я, зле. Добро. Ладно. Ну, чекай. Ми якби виконали все. Нам зараз можна на евакуацію сміло. Тоді там у нас ще додатково є. Так, чекай, сеплай потрібен. Побігли, викликай просто на керку. Бро. Я ще не вмію так, як ви. Не йду до смотрцам, подкормиться треба. І там справа від мене, зліва два стовбок і великий патруль. Extraction is available. Чорт з гэтими. Зліва був. Вон, бачите його. Orbital incoming. Calling in an orbital strike. А я уже так само. Dropships! Яну тебе справа. Ой, там капці йдуть справа. Він біжить тут. П'яні від мене бігче будуть. Телепоти. Ну что, где у нас тут? Что осталось? А. Да я тут. О, знищили. Все, можна йти далі. Ой, пушка прямо на нас глядит. Осторожней. З правого боку. Ось где я куда я стріляю.
Там пушечка. Ось, вона по нас лупить уже. Зараз застаню його. Ось. Давай, лупи його окремо. Proceed to extraction when ready. Готово, добре. Пойдем знищимо эту пушку. Ух. Что она себе дозволяє. Не дотягнеться, так? Не дотягнеться. Бляха-муха. Calling in orbital strike. Там щось вони там моцно дали мені по голові, тут їх так шмат є ще. Да. Там на Яна летять. Так, там капці на мене біжить. Все, пушки нема. Зараз допомогу. Блін, знову ти хер. Я ще його застану. Все, нормально. Там корабль. Блін. Чекайте. Нічого не можу показати. Нічого. Помоги. Зараз. Ну просто по мені долбить шмат этих. Чекай. Все, готово. Живий? Курва. В сенсі. Все, так нема. Зараз корабль зніму. Альбо його от мене. Нормас. Там толпа зліва є ще одна. Капці їх там. Угу. Що забейте мене. Що за там турелі справа нас б'ють? Треба знищити то все. Не подходите, там все прикол. Ну як? Собака. Так, я униз. Уф. Прекратите мне, пожалуйста. Поколь. Там є хто у тебе чи ні? Фух. Все. Так, турельки. Где турельки? Ой, холера, бляха, тут ззаду прийшли ще. Ай! Болюче. Бегай. Так, я пошел заходить. Бляха-муха, так. Не стреляй, не стреляй. Слева. Нет, не ходи! Все, пошли. Отдыхай. Ух ты. Это сам завалился. Оно не бы мне до головы уже. Ззаду йдуть, шмат. Фак. Ох ты ж, бляха. Біжи, Форест, біжи. Да, зараз викликаю, он будет смеяться разом со мной. А что ты меня выкликаешь туда? А куди? У безпечное место. Демократи треба. Ой, так. Это ніжки аванпост дуже тяжко. Ми його... Опс. Да, ми його...
Опс, тікаю. За мною біжить гэты з лязами. А не бежи туда, Макс. Не беги. Ох, добра. Капцы, тяжко далося гэта ўсё. А, А ось той хлопець на горі стоїть. Бачите, не його. Outpost destroyed. так. Ой-ой-ой, тут прийшов гэты. Гэты? Там, де ми базу знищали ззаді. Бачиш? Нет, тут дофига кого. Так, я Кого пустый. А соплайку викликали? У мене немає. Я У соплайку. меня так само. Ще нема. 24 секунди. Не подходь! Я еще один был сделать. Блин, еще мимо. Ну. А не, все, готово. Трапили. 4 секунды будут суплая. Зараз. Ось. Ззаду суплая. Викликайте. Ух ты ж, блях, прилетела. Викликали? Ззаду. Ой. Он выкликал нечто. Да, пофиг. Один соплайку. Попереду, де гэты висадилися. Шилд. А, все, больше. How about a nice cup of liberty? Ух ты ж. Зараз помру. Спецвойна. That's empty. Нет. Ух. Уф. Уф. Давайте, может, рухаться, я не веду, вот сюда. Далей. Давай. Ой, там ракетчик. Всё готово. Extraction is available. Треба рухатися, так? Угу. New mag. Рухать ще. Ще нічого? А. Слухай, гэты гук у гэтага лазера быццам пролетае зараз нейкія Там ракети. Last reload. Ух ты моя. Так, если тут взял. Того. Там ще один дуже йде. Мгм. Так. Куди вони такі хуткі? А! Сраку подпалили. Выкликал тебе. Дякую. В самую сраку себе выкликал, правда. Ready to liberate. Хлопці. Фак. Где ты там был? Так там же гэты дуже, ви ж не забили його. Я... А, зараз. Где? А, бачу. О, все ровно. Окей. Все на месте. Зараз.
Давай, давай, давай. Все. Окей. Ой, а будзе вельмі блага. Мы не поспеем. Я не ведаю, ці поспеем эвакуироваться. У нас хилинка засталася. А їх ще до холери тут я лежу. Так, побегли. Нет, нам треба на евакуацію, прям терміново. Пофіг, що вони за нами, у нас хилинка Всё, засталася. так, бежим просто. Ладно. 1 minute left. Destroyer preparing to leave. Ну. Усі По тут нему застрілялись. лайк нам треба викликати. Угу. Calling in orbital strike. Я просто выкликаю все, что есть. Саппорт, я выкликаю эту самую supply. Цікаво, тільки куди. А, нафиг. Там сзади за огнеметом иди. Угу. Dropships. Готово. Да фак, выкликайте меня. Super destroyer leaving. Я ще один. Emergency extraction shuttle deployed. Ах, ты ж сразу. Всё, А пошли, выкликали? А, выкликали. Все, не помираем, не помираем. T-minus 1 minute, 30 seconds. Все, готовы. Так, блин, я ще один здоровый у меня. З моего боку. Хлопцы. Хлопцы, хлопцы, Я хлопцы. бегу, я бегу. Я зараз ему дам у вока. Там корабль сверху. А, зашибись, краб. Так, пофиг, бегаем, живем. Все, я Корабль надеюсь там. Корабль знищив. Готовы. Это так само знищено. Не буду допомогти. Хлопці, допомоги. Где ты? Беги. А, дякую. Все скончилось. Вот что у нас. T-minus 30 seconds. Булеха. Не роби так больше. Ну, я конечно поспешил. Да. Один сбитый, але один я не сбил. ETA T-minus 10 seconds. Clear landing zone. 10 секунд и он пролетит. Так, Нервы. Блин. Закусали, так? Беги. Ні, хто-то там Разостанило. стріляв. Неудалим. Для Я? мене неудалим. Ні. а где корабль наш? Все, идем. Давай, вертайся, Ян. Вертаюсь. Ой, их тут до хера. Ой, за мной, ребятки. Ох. Ой. Бля. Бежим, просто бежим. Ну их нафиг. О, боже. Капці складана місія. Просто пот. Today No. you carved another Без стратегем достатково, конечно. Навіть за те, що я не вибрався, мені дали ачивку. Йоп, твоє налево. Ну. Ой, программистский кут, шо як? Потеем, все складано. Все просто под тебе не хапаем. Четверох было б лепей. Только 2 зорочки дали.
Уф. 52-й левел тримати, конечно, складно, треба відзначити. Я промолчу. Скільки ти вже нагуляв? Ой, дай гляну. Это причем, что я один, а маль не гулял. Ну-ка я гляну, сколько тут. Тут 141. Always good to have another 141 hero on годину. board. Ну, гэта ще Well done. далеко до Lots фанатизму. of enemies killed and lots of Ну, samples так, to help us дякую figure Богу. out. Треба і життя жити, а не тільки Як ти відкривав ці пушки нові? натисни R клавишу, и Ой, там у так. тебя откроются вот так званые варбонды, то бок Helldivers Mobilize, потом у тебя будет Cutting Edge, як там яны. Ну, короче, наборчики вось гэтыя вось. Ты Мгм. натискаешь на их, ёсць, которые не трэба открывать за унутры гульнявую валюту, а ёсць, которые трэба толькі за вось гэтыя вось, як і называются, крэдыты, сіненькія, карацей. Угу. Ну і вось. І вось першы варбонд, ён бесплатны, і каб там ісці по прагрэсу по гэтаму варбонду, по прагрэсе, табе трэба медалькі вось гэтай з чарапушкамі. І вось ты за кошт гэтых медалек адкрываеш там сабе ўсялякія. У тым ліку, як гэта іх называюць, інструкцыя, не інструкцыя. Як іх? Ну, паляпшалкі, карацей. Угу. Новую зброю, потым як яно там называецца, узмацнителі, карацей. Угу. Ось новую зброю, новыя бронікі, ну і так далей. Пойдзем яшчэ на одну. Давай. Вялікую, маленькую. Тую самую. І вже тут була яка велика? Mission Вялікую. coordinates Ну locked. ось яшчэ одна вялікая, так сказать. Побігли. Hellpods prime. Engaging orbital thrusters. Orbit synchronized. Гомзі каже, можа далучыцца. Ну, далучайся адразу да мяне. Будзе толькі в дыску. Павырашаў Так. свае справы і прыйшоў. А, это не деловый. Так. Пропоную пойти по... Ну, Бяспечнаму злева- шляху. Так, по годинниковой стрелке, так помавить. Уф. Я ўсё роўна возьму, напэўна... Не ведаю. 380 это будет жестко. Секунду. Как будзе вось гэта. В РВ пойдзі. Давай уже. Давай в РВ. Ну, Добре тобі виспатися. мгм. Не ведаю, что там нам яшчэ. Вось гэта нехай будзе. Возьму яшчэ вось гэта і возьму пушку, которая была. Так. Погроміста. Страшные люди гэтыя погромісты. Launch initiated. А я не заліз долучитися, коли вже почалась війна? Так, А, все так. Я думаю, що так. не можу долучитися. Увогуле гульня, вось гэтыя надпісы, яны даволі такія, я не ведаю, сцётыя. Вітаю, голос не адкуль. Let them come. Let them brawl. Let them face the insurmountable might of the Helldivers. Ось одразу поповнення викликає. Ну ви, конечно, там. Ну ви цікаво, конечно. Придумали? А що таке? А туда не залезть. Где ты?
Серьезно? Так. Не, можно. Там, где ты, не. А, там где я? Не. Я это высоко сяджу. Ну что, куды мы пойдем спочатку? Ти ж казав, Куди? по этой годинниковій стрілці. Хлопці, а як мені злізть? Нафіг я сюди залез? На Аль. Я тваром вниз. А, нормально. Нефиг тут летать. Пойдем. Сують Знищу. повітря. Кто это? А, нет, так ты его не завалишь. Жаль. Перцами. Так, Гатлинга. Ай, давай туда. Проверим, чи завалить ее. А, не верю. Да что? О, тільки почали. Зачем ты меня? Это... Почему ты что, за зеркало прикол? Напомню то, что сверху полетело. Гэтым курыцам, карацей, страляйте у ноги. Каб яны Ну, калі- нахіліліся ўперад, ці што? Не, ну у них просто ноги тогда отваливаются, они падают. А коли им стрелять просто в их щит, то, ну, будет тяжко. Угу. Так мы не хочем. Калі супраць роботаў гуляеш, мне падаецца Мьюз гэта лепшы гурт, які можна слухаць, калі гуляеш у гэта. М. Да что такое-то? Нет, это не хрень. Так, добре. Ходім, ось нам сюди треба. Там буде жила, якою треба буде аховувати. Буде запускати бур. Що, тебе подлічить треба. І... Йоп твою, на міну. Подлечив, так подлечив. Слухай, ну ти... Я викликаю. Я навіть не бачу, я такий... Баба. Самое смешное, я все знішав, окромя одной, окромя гэтай. Я вирішив, ну на неї не потрапив. Have been launched. А де там пангумзик? А Так, тільки що включився, не? быццам быў, як раптам быў, хутка знік. Осторожно. Дан. Хутка ты яго. Что тут робить? А, нам термінал треба. Это тут треба подимати радар, можеш активувати. А, ладно, я сам. Оп, за подарунок знайшов. О, дякую. Щиро так. Щодро. Тут лайк вам. Не, я не буду.
5. Чому 5? Ніяк досі мало. Так, треба крутить. Я покручу. I'm on it. Ворочаем вышку. Это доп. О, все. Так, потрапим. Все, есть. Идем. Там треба активувати. Все. Objective complete. Конечно, зависимо. Сюди. А ты уже выкликал? Кто? Ты уже выкликал, так? Ну там не я. А, Тут Макс. зараз буде срака. Не моё, коли что. Так. Ой, там пушка сверху. Бур. Бур. Гомзик, или что мы тебя не чуем? Ось это? А теперь чуете? Понял. Так, Бля. я займусь пушкой зараз. Ах ты ж зараза, одна завалилась. Requesting orbital strike. Automaton outpost destroyed. Ой, божечки, кольки, тут это ж срака. Так, кто-то мне стреляет. Бабах. А я пушку повернул до вас. Что? Наоборот, пушка до вас спиной стоит зараз. Не? Не. Не, я не могу, походу, тут... Ой-ой-ой, все, верни. Тяжко. Все, пушка готовая. Я коли перший раз карацей запустив гульню, я ведав, що там жуки, Ага. і я такий, типу, а чому тут некі термінатори, а де жуки? Ну, короче, не туди. Ага. Я сюди Ну, за автоматоны ж іншим не прийшов. одразу вийшли. Автоматоны ж не одразу были. Спочатку були тільки жуки, так? Ні, я коли запускав, одразу були автоматони. Я ж вибрав не то. Ну, типу, я думав, ну жуков. Не, я розумію, мені просто подавалося, що гульня вийшла тільки з жуками. Потім ні. додали автоматону. Я не з самого початку. Я... Пари такі з-под вуглу. Все, осталось. Стається зараз все буде файно. Yes. А тут мапа генерується? Is Же. progressing. Не, я на predefined. Ну, може, патрулі? Ні, як ведаєш. Я Не, ну на- патрулі відомо, а мені більш цікаво. Ні, мапа ні, не думаю. Так, і нам зараз треба ось сюди. Allied destroyer joining squadron. Deploying Helldiver to combat zone. Вітаю. Йоу, О, вітаю. йоу, поцілкування. Ну, Я куди воювати узмацнив. Лёш, это само. Пробачили в этот раз без гранатомета. Я не могу Ну, тебя як не так? подрывать. Только так. Вось. Аж там зліва. Додатковий Да лінк. хер ты не Mission at 30 minutes remaining. Тум-тум-тум-тум. Ого, мені зараз будуть це зоропад. Знову. Rare sample collected. Objective Travis. critical stratagem available. Requesting objective equipment. Objective critical stratagem no longer available.
Хлопці, треба буде ваша допомога, бо зараз прилетять черті. Ох ти ж бляха. Метеор. Хто кричить? Ян мінус. А там ззаду. Викликаю тебе. Угу, дякую. Ой-ой-ой, там злый злый человек. О. Вибухає там моцно. Ти вже що забув. Авось. Калі присідаць, то ён будзе кучней страляць. Ти про кулемет? Ну, ты Так или легче? такая. Ой, а это что, танк? Это бабочка? Это самолет? Нет, это танк. Напевно, лепей тут валить на мусі. Оп. Дякую, Божик, як завжди. Головне, да. Головне вчасно сказати об этом. Я ж сказав, Я одразу побіг, але не туди. У не іншої туди. туди. Не то і ліве. Добре. Ні, зараз усе стало зрозуміло, звісно. Так, вот тебе напевно нічто. Хто там трендить, що? Трендить. Ой, бляха, муха, я отскочила, бежи, матю. Ян, ты что, отвалился? Так, что есть меня интернет помёр. Потому что ты бежишь на одном месте. Ну, У мене просто стоїть. А, не, у меня он бежит на одном месте. Allied destroyer leaving squadron. Да. Огульная сама ресинканется, если треба нечто робить. Ой, тут танк, я поставив. Танк, так. Так, тобі треба буде просто долучитися. О, все. Зараз. Ох, файно. Танк, до речі, не така страшна цель, як Нікі, я не повольна. О, прилетів зараз. Ага. Оказывается, автопушка могутная. Угу. А ти з нею бігаєш? Так. Ну, файно. все, куди біг, чи що робити? Чекаємо покуль. Наступну Боти хвалю. зараз Allied destroyer Да. joining squadron. Deploying Helldiver to combat zone. Уже есть. Liberty emerges victorious yet again. Extract when ready. Та ёб Дробасик. твою раз, я зараз сам помру. Так, може кому пушку дать? О. Я выкупил пушку, короче. Прямо ніхто не випустив.
Ай, так бимкнув. Так, добре. Лазер. Ви семпли забрали з мені? Так, Супер. тут Я ніякі підбирав, да. Ну що, ходім, напевно. У нас тут дофіга є ще чого. Але я пойду, напевно, на ту саму. Як є. На evacuation. Бляха, глядите, хто тут. О, Болік, так. ти що ти його? Коли прямо в око йому стріляєш, то так. Що мені Там зараз? є. Напевно, граната. Ніщо хто. Я зрозумів? Я зрозумів. Навіть не здивлений. Ну, привикай. Я Звичайно. я з тобою на війну не пойду. Там не то, что по ногах будут стрелять, там а вот коли не потрапить по ногах, так потом Гранати кинуть. гранату кинуть, так. Ідіть туди. Ломтик, дорогі. Ай, пофіг. Я без миру. Ні, Ой, халери собі, кольки їх тут. Это ж мелкие. Фіга. Да. Ну вот, To extraction when ready. ну вот мелкие калиды дофига это небеспечненько. Янка гості там смалить. Так. Може не ніти? Давайте запаси викликаю. Чо, Да. так. Приймається. Яны... Неужели яны оптимизацию подремонтовали криху? Що Не, було? Не? мне... Ну, скажи. Не, Ігор, а що не так було? А, ну вона як була Ну, я, керова. да, раз працюю, раз не вельми. Ой, там танк. Упс. Оу, дякую велике. А кто? Зато акуратно хтось і кинув. Что кинули? Я не зауважив, що Аліна спрацювала ефективно. А вы купили? Так, так. Я вже на місці. Не подходите до танка, там... Так. Готов. Ну супер отромалось. Calling in extraction. Extraction shuttle inbound. Dropships! Ядрить. Ничего себе. Меня попало. Ну, Мгм. мы с Максимом Дякую отлетели. кому? Головне, що живий. Дякую мені. Дякую, що живий. Только боты в текстурах позастревали, я по им травить не мог. Ай, нормально. Это до розпрацовщиків, не до нас. Можна ще вон допу позакривати, вон там. Оба. Можем. Чему вы так шпыляетесь далеко? Авось. Плюю. Глушилку треба вискати забити. Не буде. Ні, там треба. Це ж ким чим-небудь? Угу. Не тяжким треба туди йти і викликати бомбу. Так вот, там же отключить них можно, не? Можна відключати, по-моєму.
Альбо я тебе не подкажу такого. А, вы уже выкликали эвакуацию, так? Ну я на цій Оу. А я уже и шел там отключать где-то. Так это по 6 отключать. Это ж, ну, Одно другому не перешкоджає. Say hello to democracy. можем садиться, можем еще не садиться. А что, будешь шакать? Скільки часу у нас мається? Так. Ну, до конца миссии. Только у нас будет. Давайте знищимо вишку в такому випадку. Зараза. Что вы тут ходите? Ох ты ж, бляха. Огнемет. Дякую. Врятував. Буває. Ай. Нормально, сможете выбраться. Можете аж вон туда сходить. Блин, на обод. Так, далеко. А може я змогу зараз. Хорош, что ему трапил. Оу! Кого ви так пуляєте? Упевнено. Авось. Так, кто там стреляет? Боже мой, хлопцы, может давайте уже, может мы сядем, тут что-то их дофига стало. Ёпта. Ой. Подавается? Нельзя гулять А? под танком. Да боже мой. Да блин. Я что стало вельми дуже боліться. Налетело. А, я прям Налетело. на танк приземлився. Нормально. Можно на его. 2 секунди бою. Утекаю. Я недолго. Давайте мы сядем, мы уже улетим, мы скончим в этой Можна походу. мене спочатку викликати? Ой. Я, здається, викликав усіх. Я упав прямо на танк, йому пофіг. А, я бачу, що тут Євробіч бігче. Там яка бомба прилетіла. Все, сідаємо? Ні, не сідаємо? Да, боже мой. Я бегу, я далеко еще. Координация. Яка холера це зробила? А!
Да, танк уже прям на самолет наехал. И меня забил. Заходите, заходите. Не. Не, заходите. Не заходите. Выкликали? Вы кликайте. Там танк уже самолет нас сносит. Давайте заходить. Все, заходим. Всё, погнали. Ну, цуд. Ну, цуд. А чому пишеш, що не удалось евакуировать? не веду. Удалось, аж все были. Ну, все зашли. Ой. Дед, ты устать не поспеваешь. Я калі што быў жывы. Ну, гульня лічынаць. Ну, магчыма, слухай, недзе там пад'ехаў гэты танк, магчыма, задушыў нас. І нешта так сталася. Ой. Ой, може хопить на сьогодні, ні? Так? Можа і так, конечно. Я вже... Ну так. Треба було заходити раней. Вось. Вядома было пра гэты стрым ужо даволі даўно. О, нифига, я самый точный из вас усил. Прикольно. Welcome back. Добра. Well done. Так, дзякую вам вялікі, як сыходзіць адсюль. А просто... Я Просто скейп не подається. сам вийшов. А, і ўсіх кікнуў. Так. Я Зразумела. вирішив эту проблему за вас. Добра. У такім выпадку я з вами, хлопцы, развітаюся, так? Так. До наступного разу, так би мовіць. Дякую вам вялікі за кампанію. Вось за гэты стрим. Ось, сустрэнемся заўтра, калі што заўтра будзе наступны стрим. Толькі ўжо ў чаце. Добре. Ты ж не плануеш Добра. вяртацца ў танкі, так? Ні. Ну і на жаль, ну і вось. Маглі б у танках нешта замуціць, добра. Може потім. Можа калі-небудзь, так. Да пабачэння, хлопцы. Дзякую вялікі яшчэ раз. Какой? Да побачення. Так, для ўсіх астатніх. Дзякую вялікі, што глядзелі. Спадзяюся, вам гэта спадабалася. Вось, спадзяюся таксама, што мы яшчэ сустрэнемся не адзін раз з хлопцамі. Стаміліся, мне толькі пачало падабацца, а не толькі ўцягнулася. Зразумела. Ну, магчыма, ў наступны раз паглядзім, паграем трошкі, пагуляем трошкі дольш. Вось, а на бягучы момант з гэтым усё. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, і мы сустрэнемся заўтра раніцай на наступным стрымы па танках. Усім пакуль.